Дивись цього тижня. Він убивця. Он, подиви, який у нього пістолет. На підлогу! На підлогу! Добре зараз було. Переконливо. Ти вагітна, кого? Трофімов знає? Ви, мабуть, зовсім дурень, бо вирішили, що я пробачу вам хоча б один цент утрачених мною грошей і нервів. Придумайте що-небудь, або тоді попрощаємося. Чому саме зараз, Артем? Софія. Опер за викликом на 2+2.